вони зашкалюють. Був в одному стані, коли прийшов такий, що і контузії, і зрення ще щось присіло. Це 73-річний батько звільненого з полону Євгена Холодного. Згадує емоції, коли побачив сина серед звільнених з полону. Він військовий 56-ї бригади. Рік і 9 місяців був у полоні. Додому повернувся 31 січня. Крім нього обміняли ще 206 українців. Говорить, разом з донькою вже навідали Євгена у шпиталі, де він проходить реабілітацію. На цій світлині він до полону. Батько, мій син і його старша дочка. Ну, він йшов від нас метрів за 50 з кураторшою чи з психологом, то ми його не впізнали. Коли вже ближче став підходити, ми впізнали по голосу. Зараз все, батько їздив, то вже він краще. Трохи випрямився, трохи вже повеселішав. Євген Холодний брав участь у бойових діях на Сході з 2019 року. Під час повномасштабного вторгнення обороняв Маріуполь, розповідає сестра. До 14 апреля там були бої, вуличні бої, потім вони перемістились на комбінат. Він телефонував, що все гаразд, ну там раз в 3 дні, раз в 5 днів. Останній зв'язок був 10 квітня. Він завжди казав, що все добре. Все добре, він нас нічим не засмучував. Каже, брат потрапив у полон з металургійного комбінату Ілліча 19 квітня 22 року. Дізналась про це з відео російської пропаганди. Ті канали сторони агресор виставили, що комбінат Ілліча вийшов в полон, то ми побачили відео. Це була телекомпанія якась міжнародна, це була вже Єленівка. Підтвердження від Червоного Хреста про полон отримали за рік. 10 місяців був в ізоляції, де температура була плюс 5 круглосуточно. Казав, я думав, що там в стінах залитий фреон, і тому і держиться все время одна і та ж температура, як в холодильнику. Там, говорить, по 16 часов бігав, присідав, пригав. Ну, були, каже, із віршами, я вчив вірші, щоб якось тренувати пам'ять. Показує, поки брат був у полоні, збирала документи, щоб зафіксувати воєнні злочини російської армії. Я хочу за те, що вони зробили, я хочу, щоб хтось за це відповів. За бездіяльність Червоного Хреста, ООН, яке надало нам відповіді, що він взятий в полон в Маріуполі на території Російської Федерації. Говорить, брат буде на реабілітації 3 тижні. Плани на майбутнє поки не обговорювали. Нині, каже, найважливіше відновитися після полону. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.